Я комунікаційна директорка Прозоро, і знову з вами хіт-парад успішних закупівель. Ми продовжуємо цю рубрику з місяця в місяць, тому що нам важливо знати, що у світі завжди є місце для перемог, особливо у світі закупівель. Коротко нагадаю, як ми вибирали учасників цього хіт-параду. По-перше, це закупівлі, які завершились підписаним договором після 1 липня. По-друге, ми брали лише конкурентні закупівлі, спрощені та відкриті торги на закупівлю товарів і послуг, а також запит ціни пропозиції на Прозоро Маркеті. Ну і по-третє, серед цих закупівель шукали ті, де велика кількість учасників на торгах поєднувалася з високою економією і запеклою конкуренцією. А також читали тендерну документацію, шукали там зраду і не знайшли. Ну що ж, а тепер до перемог. Перемога номер один – це одноразові халати по 17 гривень. Олевський центр первинної медичної допомоги з Житомирської області купує одноразові медичні халати. І не просто купує, а замовляє через запит ціни пропозиції на Прозоро Маркеті. Тобто замовник вказав, який товар йому потрібен, обрав у профілі товару деталі, наприклад, довжину, матеріал і застібку. Очікувану вартість поставив 23 тисячі гривень. Тобто, в принципі, він міг купити і напряму, без запиту ціни пропозиції, навіть без Прозоро Маркету. Але ж з конкуренцією набагато краще. Запропонувати свою ціну прийшло аж 14 учасників. І в результаті ми маємо 60% економії. А це означає, що 500 халатів купили за 8500 гривень замість 23 тисяч гривень. І це лише 17 гривень за одноразовий халат. Це класна ціна, тому що в роздріб ми знаходили і по 20, і по 25. Сьогодні до нас приєдналася Тетяна Халімончук. Це уповноважена особа Олевського центру первинної медичної допомоги. Тетяно, скажіть, чи чуєте ви нас? Чую. О, дуже класно. Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви якістю товару, який отримали, чи взагалі ви вже його отримали? Так, товар отримали, якістю задоволені, ціною також. Класно, класно. А розкажіть, чи швидко вам купувати на Прозоро Маркеті, і взагалі, чи часто ви щось купуєте там? Ну, для нас це новий інструмент, але ми потихеньку вливаємося, вже декілька закупівель провели доволі швидко і зручно. Угу. А на ваш погляд, можна довіряти постачальникам з Прозоро Маркету? Вони виконують свої зобов'язання? Ну, наскільки я розумію, що вони вже пройшли державний контроль. Чому б ні? Якщо держава їх одобрила, так і ми також одобрюємо. Клас. Тобто у вас проблем з постачальниками не було після таких закупівель? Ні, не було. Клас. Слухайте, ну я вас вітаю з вашою перемогою, з такою великою економією. Дуже дякую, що ви користуєтеся Прозоро Маркетом, бо це ж не обов'язково насправді. Це ваша така добра воля. Вітаю, будь ласка, приходьте ще до Прозоро Маркету і взагалі будемо дуже раді вас бачити у нашому хіт-параді. Дякую. І я переходжу тоді до перемоги номер два. Це вуличні урни з економією 42%. Тож, тепер переносимося на схід, в Донецьку область. Маріупольське комунальне... Ой-ой-ой. Чи можна, будь ласка, вимкнути мікрофон, бо зараз ще когось чути. Принаймні, я чую. Тепер переносимось на схід, в Донецьку область. Маріупольське комунальне підприємство зеленого будівництва купувало на відкритих торгах вуличні урни. Очікувана вартість 350 тисяч гривень за 73 урни. Замовник детально прописав, які урни він хоче бачити на вулицях Маріуполя. Їх розміри, колір, навіть товщину металу. Свої пропозиції надали 10 учасників. І по завершенню аукціону ми маємо 150 тисяч зекономлених гривень, і їх тепер можна використати на закупівлю додаткових урн або для сміття, або облаштування парків, або будь-чого. А сьогодні до нас доєднається Ірина Передерей з тендерного управління Маріупольської міськради. Хто
немає, якщо що, то Маріуполь – це лідер серед міст-замовників в Україні. І за 5 років міськрада Маріуполя заощадила понад 1 мільярд гривень на Прозоро. Ви реально молодці, величезні. Ірина, розкажіть, як вам вдається взагалі таку економію будувати на Прозоро і, зокрема, в закупівлях цих урн? Добрий день, усіх вітаю. Ну, ми, так, ми лідери у системі серед міст, але за цим стоїть дуже великий такий процес підготовки, починаючи з планування закупівель та закінчуючи роботою з контрагентами, постачальниками. Особливу увагу ми приділяємо у своїй роботі та у роботі наших замовників саме у підготовці технічних завдань та адекватної, правильної тендерної документації, кваліфікаційних критеріїв до постачальників. Тому, їм, виходячи з цього, ми маємо гарний результат, оскільки в нас виходять на торги там і по 10, інколи там по 15 учасників, і ми маємо там дуже гарну для нас економію, ефективні закупівлі, які ми робимо у місті своєму. Круто. Ми реально дуже пишаємося Маріуполем, як і дуже багатьма замовниками, які організували свою закупівлю дуже ефективно і якісно. І фактично ми запрошуємо таких замовників на наш хіт-парад. Що ж, рухаємося далі. Дякую, Ірино. Єдине, пані Тетяно, чи могли б ви, будь ласка, вимкнути мікрофон, бо реально від вас трохи... О, дуже клас. Дякую. Все вдалося. Здається, вдалося. Що ж, перемога номер 3. Дитячі майданчики для СМТ Вороновиця. Відділ управління комунальною власністю Вороновицької селищної ради у Вінницькій області цього місяця підписав договір на постачання ігрових комплексів. Очікувана вартість тендера була 600 тисяч гривень за 5 таких майданчиків без монтажу. До речі, зображення комплексу замовник додав у тендерну документацію після запитання постачальника. Дуже цікаво, що усього змагалося 5 учасників, включно з таким гігантом тендерів, як епіцентр. Але переможець, ТОВ «Розквіт», запропонував з самого початку меншу ціну і в аукціоні зміг обійти епіцентр на 1 гривню. Договір підписали без однієї гривні 450 тисяч, і економія становила 25%. За такої кількості учасників це говорить про хороші розрахунки замовника і якісно прописане технічне завдання. З нами на зв'язку Ольга Мусієнко з Вороновицької селищної ради. Ольга, скажіть, чи ви з нами, і розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатами цієї закупівлі? Ольга? Чи є з нами Ольга? Колеги, скажіть, будь ласка. Мабуть, не вийшло приєднатися. Добре. Ми все одно обов'язково зв'яжемося з Ольгою, розпитаємо її про цю закупівлю, які були проблеми, чи вони взагалі були, і як вдалося досягти економії, і чи задоволена результатами. Тоді рухаємося далі. Перемога номер 4. 1 мільйон економії для Енергоатома. Наступна перемога у нашому списку – це закупівля будівельного вапна для Рівненської АЕС у місті Вараш. Це відкриті торги з публікацією англійською мовою на 4,5 мільйони гривень. Замовник не обтяжував тендерку великою кількістю кваліфікаційних критеріїв, його цікавив лише досвід постачальника. Більше того, замовник надав зразки та шаблони потрібних документів, максимально спростивши подачу для учасників. На тендер подалися 5 учасників, і всіх їх допустили до аукціону. І переможець, ТОВ «Укрцемент Трейд», забезпечив цілий мільйон гривень економії. До нас приєднався Денис Висловський, директор «Укрцемент Трейд», це компанія-постачальник. Денис, добрий день. Добрий день, всіх привітаю. Да.
Дуже раді вас чути, вітаємо. Розкажіть, з рахунок чого вам вдалося виграти і як вам вдалося так, ну, суттєво збити ціну? Ну, виграти вдалося, понятно, що із-за ціни, тому що у нас, як би, оказалася сама вигідна ціна в даному тендері. По поводу документов, которые они требовали, да, в тендерной документации, действительно, как вы правы, они сделали как бы максимально просто, сделали образцы по каким документам, то есть какие документы надо готовить, как это подать, все четко, все понятно, в принципе, пару раз прочитать тендерную документацию, все понятно. По поводу цены, да, мы пытались, наверное, мы участвовали в тендерах с Ровенской АЭС, наверное, раз 8. Вот. И что, выигрывали? Выигрывали до цього? Нет, это первый раз у нас получилось выиграть, первый раз. Почему? Опять-таки из-за цены. Ранее мы не могли дать цену ниже, чем наши, как говорится, конкуренты. Вот. В данном случае мы там пересчитали, пересмотрели, посмотрели объемы, ввели переговоры с заводом. В общем, добились той цены, которая на сегодняшний день есть вот в данном тендере. Клас. Ну, я сподіваюся, що у вас буде буде якийсь прибуток на цій закупівлі, чи ви взагалі в нулі спрацюєте? Ні, ну, щось буде, звісно, але для нас це, як би, історія і опит буде роботи з Ровенською АЕС, і тим більше в Прозоро, як би, для нас це дуже важливо. Це один із перших критеріїв, да, щоб показати, що ми працюємо, вміємо працювати, знаємо, як працювати, і в тендерах, і так далі. Зрозуміло. Дуже дякую. Я дуже рада, що вам нарешті вдалося виграти на тендері Рівненської АЕС, і це буде для вас класний досвід на майбутнє, і ви зможете більше вигравати в Прозоро. Дуже дякую, що приєдналися. Тоді переходжу до перемоги номер 5. Це антисептики для СБУ, де на тендері було аж 16 учасників. Антисептики залишаються в топі найбільш конкурентних товарів на Прозоро. Найбільша кількість учасників цього місяця була на спрощеній закупівлі Служби безпеки України. 16 учасників надали свої пропозиції на тендер з очікуваною вартістю 60 тисяч гривень. Замовник вимагав мінімум документів, ну, як і має бути на спрощеній закупівлі. Результат запеклої боротьби на аукціоні – це 71% економії. Це просто вау! Антисептики закуплять за 17 тисяч гривень у заводу дезінфікуючих засобів, тобто у виробника. Ціна 5 літрів у договорі 145 гривень. Тоді як роздріб цей засіб купують за 300 гривень. Ну, що ж, всіх вітаю з перемогами. Ви реально дуже великі молодці, як замовники, так і постачальники. Ми дуже пишаємося, коли замовники пишуть дуже просту тендерну документацію, що спрощує життя постачальникам. І пишаємося постачальниками, які вчасно виконують свої зобов'язання і не обманюють замовників. Але почекайте розходитись. Ми продовжуємо нагороджувати найпереможнішу закупівлю, яку обираєте саме ви, наші глядачі. І відразу після цього ефіру у телеграм-каналі Прозоро, який називається Тендерня, відбудеться голосування за найкращу закупівлю місяця. З цієї п'ятірки чудових закупівель, які ви тільки що почули, ви зможете обрати ту, яка вразила вас найбільше. А переможець отримає призи від Прозоро і навіть відзнаку від нас. Я також нагадаю замовникам, що ви можете надсилати нам свої закупівлі, якими ви пишаєтеся. І, можливо, ці закупівлі пройшли повз наші радари, але ваша робота вартує того, щоб про неї розповіли на широкий загал. І ми будемо дуже раді це зробити. Тож пишіть нам, будь ласка, надсилайте свої закупівлі, ми їх обов'язково подивимося. На цьому вже точно все. Буду прощатись. Дякую, що разом з нами бачите в закупівлях не лише зради, а й перемоги. До зустрічі! До зустрічі, спасибо.